Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Привіт, з вами Святослав Адепт, і сьогодні ми розбираємо пісню Елвіса Преслі «Love Me Tender». Куплет складається з 4 акордів, перший з них – D. Наступний – E7, A7 та D. І ще раз D, E7, A7 та D. Приспів починається з акорду D. Далі йде D7. Наступний G та D. Знову D. E7. A7. І D. Ми чергуємо баси по пальцям. А між ними І, М, А пальці грають по першій, другій та третій струні. Разом це виглядає ось так. Якщо вам тяжко заграти отак от чергуючі баси та ІМА пальці, то ви можете грати просто вниз.